На засіданні постійних представників країн ЄС у Брюсселі Угорщина висловила кілька заперечень щодо шостого санкційного пакету, погодженого напередодні Європейською радою. Зокрема, Будапешт наполягає на виключенні санкційного переліку очільника Російської православної церкви патріарха Кирила, одного з публічних прихильників Володимира Путіна. Ім'я Кирила не лунало під час переговорів лідерів ЄС. Крім того, Угорщина також заявила про дрібні технічні питання, пов'язані з запровадженням часткового ембарго на російську нафту. Раніше президент Європейської ради Шарль Мішель заявив, що процес схвалення шостого санкційного пакету проти Росії завершиться в середу або четвер. Шостий пакет санкцій Європейського Союзу передбачає обмеження щодо 80 російських олігархів, заявив президент Франції Еммануель Макрон після саміту ЄС.